Наш музей взагалі реагує на всі загальнодержавні важливі події. Акт Злуки, ясно, що це дуже важлива тема, це шлях до незалежності, до соборності України, через те ігнорувати таку тему ми не можемо. Інша справа, що будь-яку тему, навіть загальнодержавної ваги, загальнодержавного масштабу, ми намагаємося інтерпретувати через події, які відбулися в Южному, які відбулися в Одеському регіоні, які відбулися в Одесі. Ну, зокрема, те, що стосується соборності України, ясно, що на прикладах Южного ми розповідати не можемо, а от на прикладах того, що відбувалося в Одесі, в Одеській області, ясно, що ми намагаємося показувати саме через нашу місцевість. По-перше, а по-друге, завжди свої розповіді ми базуємо на музейних експонатах, на тих експонатах, які у нас є. Якщо їх немає, то ми намагаємося десь їх дістати. Мені здається, що якщо ми будемо показувати, у нас є багато матеріалів, зокрема взятих із інтернету, які стосуються цієї історичної події. І документи, і фотографії, але ці документи і фотографії є і в школах, де дітям розповідають про цю подію вчителі історії на уроках. Ці матеріали є по телевізору, їх показують, і, зокрема, кожен може знайти так само в інтернеті, як і ми. А от у нас є ексклюзивні матеріали, ексклюзивні експонати. От на цих експонатах саме ми і будуємо свою розповідь. Ну, в принципі, так до кожної теми ми намагаємося підходити. Ну, от як в школі треба шукати якусь родзинку, викладаючи тему, для того, щоб діти зачепилися за цю родзинку, зрозуміли, зацікавилися і запам'ятали. Отак і ми намагаємося це робити. Ну, мені здається, що музейні експонати в нас, зокрема, і на цю тему теж цікаві. І, ну, звичайно, якби не карантин, то ми б провели повноцінну виставку, запросили б школярів, їм би було б це цікаво. Щорічно ось такими невеликими виставками, виходячи із можливостей музею міста Южного, ми відзначаємо День Соборності. Справа в тому, що це досить таке важливе в плані державницькому свято, адже саме 22 січня 1919 року були об'єднані вперше за довгі століття у історії землі західні українські і наддніпрянської України. Перша ось така спроба об'єднання, тому що дійсно в єдності наша сила, виходячи із тих умов, які склалися у 1917-21 роках, перша українська революція. День Соборності відзначаємо саме від акту проголошення Злуки двох народних республік, Української Народної Республіки, яка утворилася на землях Надніпрянської України, та Західноукраїнської Народної Республіки, утворення на землях Галичини, Буковини і Закарпаття. Важливою саме поштовхом ось до можливості утворення незалежних республік українських стали події Першої світової війни. На уламках двох імперій, як результат цієї війни, російської та австро-угорської, і були проголошені ці республіки. У жовтні 1918 року Західноукраїнська Народна Республіка, простіше, ЗУНР, і на землях Надніпрянської України Українська Народна Республіка, яка за рік до проголошення акту Злуки, це 22 січня 1918 року, була проголошена теж незалежною. І ось ці події, інформативний матеріал, ми поміщаємо той, який ми взяли із інтернету. Тобто ця інформація, як на загал, вона комусь зрозуміла, хтось нею не цікавиться, не зрозуміло. А ми, як музейні працівники, повинні доносити її до людей, до загалу. І тому, звичайно, що особливо для покоління,
починаючи вже з 50 років і старше, які виховувалися радянською системою і радянською пропагандою. Це дуже важливо, тому що багато хто не розуміє ось суть цієї революції української, адже тут наклалося дуже багато подій. І Перша світова війна, і розпад імперій, і громадянська війна на території бувшої Російської імперії. І багато хто не розуміє цих подій. А ще свою роль зіграла і радянська пропаганда, тому що зневельовувалася ось оця українська революція, і ті, хто навчався в школі той час, пам'ятають більше про українців у ці роки як буржуазних націоналістів. Прізвища як Грушевський, Петлюра, Винниченко стали ось такими негативними героями у історії. І, звичайно, що музейні працівники, як і інші, а ми, як, звичайно, працюємо з людьми, повинні доносити факти, факти. Можна сперечатися, може хтось нам заперечувати, ну, є історичні факти, які були уже розкриті архіви після 1991 року проголошення незалежності. Ось в наших сховищах не так багато експонатів початку ХХ століття, адже ми молодий музей, і тим більше враховувати треба, що міста нашого не було в той час. І якби безпосередньо ми прив'язуємося до Одеси. Тобто кожен музей там може з давніх міст щось показати, як відбувалася ця революція на їхній території, а ми прив'язуємося більше до Одеси. З тих експонатів, які є у нас, ми і працюємо з ними, і ми створили ось цю виставку, і прив'язуємо ті події, щоб вони були зрозуміліші саме до наших експонатів. Ось коли ми говоримо про Першу світову війну, про боротьбу за незалежність, оці змагання на території України, то звертаємо увагу на такий, як військовий куточок є у нас. Зокрема, казка австро-угорська говорить про те, що Перша світова війна – і те, що Одеса опинилася у прифронтовій зоні, тут було дуже багато військових. І слід сказати, що Українську Центральну Раду якраз в Одесі, а це місто надзвичайно специфічне і має свою особливість, підтримали військові. Ось оті українізовані військові підрозділи, які перейшли на сторону цієї влади. Австро-Угорщина і її війська ще засвітилися тут в Одесі, коли в 1918 році після Брестського миру війська німецькі і австро-угорські війшли на територію України, так як попали ось саме під вплив цих урядів, і гетьман Скоропадський, який у той час був на чолі української держави Гетьманщини, і запросив ось цих військовиків. Якщо взяти винтівку Мосіна, то незважаючи на те, що у наших музейних більше ми її відносимо до Другої світової війни експозиція, все-таки вона мало змінилася від кінця 19 століття, коли було винайдено цю винтівку і була потім озброєна російська армія, і це була одна із головних зброй під час ось оцих подій революційних. Є у нашій експозиції також шабля, шашка, знайдені в нашій землі, підкова. Ну, як кажуть, це все під знаком питання, що то за підкова, але все-таки можна прив'язати ось до кавалерії, адже це був один із військових підрозділів, який активно брав участь ось у цих військових подіях. І теж зазначаємо, що саме у 1920 році у місто Одесу навесні радянську владу принесла кавалерія Григорія Котовського, колись знаменитого нальотчика і грабіжника Бессарабії, а в результаті 1917 року революції у Російській імперії, повалення монархії, був випущений із тюрми, амністований разом із теж знаменитим бандитом одеським, Мішкою Япончиком, яких теж прив'язують. Ну, я хочу теж зауважити, що, знаєте, от ця пропаганда більше прив'язувала, от Одесу краще й пам'ятають, як про бандитизм
І героя ось такого у лапках мішку япончика цього періоду через те, що розгул був бандитизму страшний, бо не було ж влади, не було ось міцності влади у Одесі. Або ще пов'язують Одесу як обривок Росії, єдина й неділіма. Ну ніхто ніколи не прив'язує іменно до української революції. Я маю на увазі і старшого покоління. А треба зауважити, що з другої половини 19 століття українська ідея дуже міцно входила в життя інтелігенції і підприємців нових, ось цього такого нового стану мешканців у Одесі, українського походження, заснування просвіт. І першими, ось, наприклад, навіть прем'єр-міністрами українськими у 1917-18 роках були вихідці з Одеси. Це Всеволод Голубович, Володимир Чехівський очолював фінанси. Міністр фінансів Української Республіки, це був Петро Климович, теж українець, і той, хто підтримував українську Одесу в Одесі. А, наприклад, міністром юстиції був Сергій Шелухін, який теж підтримував цю українську ідею. Ну, повертаємося до наших експонатів. Ось коли я говорила за фінанси і міністра фінансів, то Одеса, маючи свою специфіку, звичайно, що перш за все це торгове місто, портове місто. І для них дуже важливо було гроші. Ось приходила різна влада. Наприклад, підрахували, що 14 разів мінялася влада за цей період у Одесі. Яка б влада не приходила, і для неї важливо гроші, як символ ось цієї влади. А для одеситів це було вкрай необхідно, щоб продовжувати свою діяльність підприємницьку і торгову. У нашій колекції є гроші, по яких можна і судити, якою була влада в Одесі у той час. Дуже цінними продовжували залишатися грошові одиниці Російської імперії. І це не дивно, тому що проведена в кінці 19 століття реформа, вона надзвичайно укріпила російський рубль і була однією із таких вагомих валют у світі. А вже як мінялася влада, ось, наприклад, тимчасовий уряд у лютому 1917 році прийшов до влади. Відповідно, керенки і думські гроші. Прийшла радянська влада, більшовики, здійснивши переворот у жовтні місяці 17-го року, карбували свої гроші, теж є у нашій колекції. Відповідно, українська влада розуміла, яка важлива роль грошей для державності, мала свої гроші. У нашій колекції це тільки 50 карбованців того періоду Центральної Ради, а потім і інших урядів Української Народної Республіки. Але до кінця 17-го року одесити відчували голод грошовий. І тому українська влада дозволила карбувати в Одесі власні гроші. Ну, це було перший, мабуть, і єдиний раз. І називалися ці гроші, це розмінний білет міста Одеси. У нашій колекції є такі номінали 3, 5 і 10. Слід сказати, що виконані вони досить майстерно. Це талановитий художник і графік Адамик, чех по походженню. Не було водяних знаків, так як оцей спеціальний папір, але все-таки була захисна там плівка. Ну, звичайно, все пропагувалося і на цих грошових одиницях, і в газетах за те, що підлягають відповідальності за підробку грошей. Але справа в тому, що було, як сміються одесити дослідники, було над чим таки попрацювати ось місцевим фальшивомонетчикам. Ця грошова одиниця поширювалася не тільки в Одесі, а також і в Миколаєві, Херсоні, і в Харківській губернії, це в 18-му році, коли не вистачало грошової маси. Є також у нас і гроші періоду Денікіна, коли білогвардійці в 1919 році війшли в Одесу. Це Збройні сили Півдня Росії. І збереглися вони теж і є у нашій колекції. Ну і поступово, ось переходячи до цього куточку, який ми відтворили побуту робітників, так як в Одесі в півмільйони на початок 20-го століття 40% це були робітники, 10% підприємці. Хочеться звернути на фотознімки.
В нас в колекції не так багато фотознімків початку ХХ століття, але вони мають ось своє цікаве таке інформаційне навантаження. Наприклад, сім'я Степанових. Це фотознімок початку ХХ століття, саме оці роки 1916-1917 рік, передала нам, відповідно, сім'я Степанових, мешканців нашого міста. Їхній прадід Георгій і Марія Степанови з своєю сім'єю 1916 рік у військовій формі. Це Бессарабська губернія, Ізмаїльський повіт, якраз оця прифронтова зона. Є у нас і фотознімки червоноармійців. Ну, на той час це була така гордість, коли перемогла радянська влада у Одесі, в нашому регіоні. Вони належать сім'ї Луньова Івана Олексійовича, там він один із трьох червоноармійців, це він зображений на цьому фотознімку. Свого часу передали також із його архіву і фотознімок чекістів. ЧК – надзвичайна комісія, яка займалася боротьбою з контрреволюцією і яка скомпрометувала уже себе вперше, ну, терористична організація, підрозділ, яка скомпрометувала себе вперше прихід радянської влади у Одесі в 1918 році, у січні місяці. Адже вони могли розстріляти за ніч 50-70 жителів Одеси, тільки звинувачуючи, знаходячи привід, що це контрреволюційні буржуазні елементи, ну насправді це представники інтелігенції, представники підприємців, торговців, це люди, які часто не знали, за що їх схопили і за що їх будуть розстрілювати. Вороги. І навіть подейкують, що було навіть із цілею, щоб прибрати їхнє майно. Якщо там бандити Япончика, ми розуміємо, хто це такі, то це теж був своєрідний ось такий бандитизм. І повертаємося до робітників. Є у нас такий фотознімок кінця 19-го, початку 20-го століття, ось міщан, міських жителів, подружня пара, чоловік і жінка. Якраз от вони вже засвідчують те, що початок ХХ століття це вже були не ті робітники, які приходили на заводи, фабрики із села в другій половині ХІХ століття, люди неграмотні, люди не знаючи міського життя, а це вже було друге, третє покоління робітників. І вони вливалися ось в оце міське життя. Якщо ми зберегли деякі елементи щось українського, то це не дивно, адже хто? Навколишні села йшли працювати, бувши селяни, у місто. Тобто вони зберігали певні ось свої традиції, але все-таки, чим більше була освічена людина, робітники, чим більша була кваліфікація, уже отримали на той час достойні заробітні плати і, звичайно, могли щось собі дозволити із того, що було характерно з побуту міського життя. У нас не так багато тих речей, але, до речі, нам передали їх одесити в третьому, четвертому поколінні, які проживають у нашому місті. Ось, наприклад, на цьому імпровізованому столику є така деталь, як столовий ніж фірми «Фраже». Справа в тому, що у міському житті в аристократичних кругах були популярні столові набори із дорогоцінних металів, срібло, там, золото. Уже робітники кваліфіковані, вони могли собі дозволити посуду, ну, звичайно, не таку дорогу. І брати Фраже, французи, добре відчули, коли приїхали в Російську імперію, ось оцей попит, і таким чином виготовляли столові набори з металу простого, але технологія нанесення напилення срібного, золотого. А, наприклад, є тарілка із фаянсового прибору столового, який теж нам передав одесит, це його дідуся. Він розказував, яка там була гарна посуда, які там були елементи цього столового набору, але залишилась тільки одна тарілка. Ну, вся суть у тому, що це виробництво фабрики підприємця Кузнєцова, село Буди, Харківська губернія, де була першою заснована ось таке фабричне виробництво, саме його виробництво цієї посуди. І навіть на цій тарілці із зворотної сторони є вензель, оцей двоголовий орел, і саме там штамп підприємця Кузнєцова і село Буди, Харківська губернія.
Таким чином, я думаю, що розповідь набагато доступніша і набагато цікавіша для людей, щоб зрозуміти безпосередньо події 1917-1921 років, акт Злуки – це одна із головних подій революції цього періоду. В єдності – сила. Це актуально і для нашого, звичайно, часу.